Ваша ініціатива щодо будівництва нового шляху доставки товарів виявилася результативною. Є факт, з Зелічівська вийшов тестовий поїзд. Є так само другий факт, за 15 днів він дійшов до станції призначення. Пророблена дуже складна і велика робота, тому що мова йде про те, що треба було домовитися з 5 країнами і мінімум з 6 різними операторами. У кожного своя тарифна політика. У кожного свої внутрішні регуляції і митниця. Але нам вдалося досягнути згоди з тим, щоб запустити цей тестовий поїзд і довести Росії, що економічна і транзитна блокада України провалиться. І вона провалилася. Наші торгівельні партнери чітко продемонстрували своє бажання разом з Україною побудувати новий транзитний шлях. Ви знаєте про те, що Російська Федерація після того, коли Україна почала імплементовувати і виконувати угоду про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, ввела додаткові торгівельні ембарго проти України, і Україна відповіла контрзаходами. Але окрім цього, Росія фактично заборонила транзит українських товарів по території Російської Федерації. Це той транзит, який йшов до наших країн-партнерів, до Казахстану, до Китаю, до інших країн, де у нас сотні мільйонів торгівельного обігу. Тому ми постали перед дилемою. Або чекати на добру волю Росії, яку ми ніколи не дочекаємося і не збираємось чекати від Росії ніяких поступок. Або будувати альтернативний шлях. І те, що цей поїзд виїхав з Ілічівська і доїхав до кордону в Китаї, означає те, що ми правильно все зробили, і це чіткий, не просто сигнал, а чіткий шлях до того, як розблоковувати торгівельну і транзитну блокаду, яку запровадила Російська Федерація.